Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І ми починаємо денний випуск новин. Правоохоронці розслідують обставини трагічної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася ввечері неділі в середмісті Миколаєва. Там маршрутне таксі на смерть збило пішохода. Аварія сталася на перехресті вулиці 3 Слобідській та проспекту Центрального. Водій маршрутного таксі номер 31 не встиг загальмувати та збив пішохода. Приблизно о 18:50 в Миколаєві на перехресті вулиць проспекту Центрального та 3 Слобідської у невстановленому для переходу місці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного таксі та пішохода. Внаслідок автопригоди пішохід загинув на місці події. За словами правоохоронців, особи загиблого ще не встановили. Наразі за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Все розглядаються всі версії, і лише слідство встановить події, за яких сталася пригода. Відомо, що водій був тверезий. Ми намагались зв'язатися з фірмою-перевізником, аби вони поділились своєю версією подій. Проте на телефоні дзвінки там поки що не відповідають. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Українська медицина має перейти на електронну систему запису на прийом до лікарів. Чи готові пацієнти і лікарі до нововведення? І чи є в Миколаєві медичні заклади, де ця система вже працює, дізнавалися наші журналісти. Нажимаємо на окошко «Записатися до лікаря». Тут необхідно вам пропонують ввести ваш номер телефону. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 Маргарита Юрчук показує, як нова електронна система реєстрації працює у їхній поліклініці. Тут нововведення вже тестують і переконують, записатися віртуально досить просто. Треба лише мати доступ до інтернету, у будь-якому браузері зробити запит «Поліклініка без черг» та знайти покрокову інструкцію. Лікарі впевнені, це полегшить їм роботу. Поликлиника без черг дает возможность регулировать пациента поток, уменьшить нагрузку на регистратуру, а также увеличить лояльность пациентов к нашей медицинской службе. Пациенты в основном схваляют такую возможность. Это очень хорошая вещь, очень удобно, экономит и время. Ну, в общем, для здоровья это намного лучше, когда быстрее уже начнется лечение. Я лично сама давно пользуюсь услугами частных клиник. Это очень удобно, потому что можно записаться на конкретное время, можно прийти. Независимо от рабочего дня своего, я могу посетить врача без ущерба. Але скористатися новою послугою поки готові не всі. Хто в этом имеет понятие, это будет удобно. А я, например, и компьютера не имею. То как это, я не знаю, как я смогу записаться без компьютера. Если научусь, то да. Ну, думаю, это не лишнее. Это нужное. Зачем ходить в очередь и стоять, когда с дома можно? Пациенты записываются, но пациенты, конечно, более молодого возраста, они более современные, продвинутые, для них более доступны эти все средства. У інших поліклініках міста також готуються до електронного запису. Закуповується техніка, навчається персонал. Сьогодні я можу сказати, що ми готові до технічно. Зараз процес вже завершився реєстрації. Ну, йде навчання персоналу, воно планове. І в цілому взагалі, я так говорю, що ми готові до... Тому що ця робота, вона триває вже протягом останніх 1,5-2 роки. Ми вирішили особисто перевірити декілька медичних закладів щодо готовності до введення електронної системи запису пацієнтів. Як виявилося, жоден з них такої послуги поки що не надає, але підготовка дійсно відбувається. Це третій центр на Фрунзе. Ага. Будьте добрі, скажіть, будь ласка, можна ли у вас записатися по комп'ютеру? Ні, у нас ще такої черги немає. У нас тільки створюється ця програма. Это четвертая детская поликлиника. Мы второй уровень, и мы чуть позже все это будем делать. Мы над этим работаем, будут закупаться компьютеры, и тогда дальше будем двигаться. Но на сегодняшний день у нас электронной очереди нет. Если вам нужно к нам прийти, то приходите, и все, живая очередь у нас.
У міському управлінні охорони здоров'я обіцяють, що електронні черги запрацюють з 1 квітня. Одночасно пацієнти повинні обрати собі сімейних лікарів та підписати з ними декларації. Але і тоді потрапити на прийом до лікаря можна буде і звичним способом – записатися у реєстратурі або телефоном. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Минулої доби один український захисник загинув, ще один отримав поранення внаслідок вогневої активності російсько-окупаційних військ. По усій лінії зіткнення агресор провів 5 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. Перестали гатити лише після 17:30. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник випустив 7 мін калібру 82 мм обіг наших позицій в районі Зайцевого. З гранатометів різних видів та стрілецької зброї ворог вів вогонь по українських опорних пунктах неподалік Кримського і Новолуганського. На Донецькому напрямку загарбники застосували 82-мм міномети та стрілецьку зброю біля Водяного на Приазов'ї, а зі стрілецької зброї обстрілювали захисників шахти «Бутівка». Живе дитя. У міському палаці творчості учнів відбувся благодійний фестиваль. Щоб зібрати кошти для відділення онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні, організатори влаштували ярмарок та підготували концертну програму. Про усіх учасників заходу – далі у сюжеті. Із хірургічного відділення прямо на концерт. Це про яскравих лікарняних клоунів, які в холі Палацу творчості зустрічають відвідувачів та розважають дітлахів. Ми несемо дітям усмішки, несемо своїми носиками, своїми посмішками гарний настрій, адже це є також, діти одужують саме таким позитивом. Все, щоб було дітям весело, можна спробувати, дивіться, це позитив. Поруч працює ярмарок – справжній майданчик ручних виробів майстрів Миколаєва. До уваги відвідувачів – смаколики, ляльки, прикраси та сувеніри. Ціни символічні, а дещо взагалі безкоштовно. Вот мы подготовили для людей такие замечательные мешочки. Это магнитики. На каждом есть бумажечка с пожеланием, предсказанием. Мы абсолютно уверены, что для каждого человека они соответствуют. Вот человек берет, и он обязательно ему подойдет. У програмі фестивалю – концерт вихованців благодійного фонду «Доброта і довіра» дітлахам від 4 до 12 років, серед них і 8-річна Амелі. Більш за все, дівчині подобається плести коси лялькам та танцювати. Сьогодні вона на сцені заради тих дітей, які витрачають усі свої сили на нелегку боротьбу з онкохворобою. Ми сьогодні танцюємо для дітей, які дуже боліють і либо вони не можуть ходити, або щось ще. Ми завжди їздимо, їм привозимо соки, або щось ще. Ми для них робимо концерт. Діти достойно виступають, вони дуже стараються. Концертна програма состоїть з 16 номерів, з них буде 5-6 вокала і 11, виходить, у нас хореографії. Номера дуже різнообразні, вони були підібрані під сценарій по тематичній. Організатори заходу сподіваються, що миколаївці зроблять свій внесок та оцінять старання усіх учасників фестивалю. Ціль мероприятия – це буде конкретна покупка дорогостоящих лікарств або обладнання. Ну, все залежить від тієї суми, яку ми зберемо. Зібрати вдалося 5400 гривень, які найближчим часом передадуть у відділення онкогематології обласної дитячої лікарні. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17-й разом із Наталією Якобсон. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого дня.